По рукам, що пахнуть хлібом. Заходимося ми на озимій пшенички, яка у нас посіяна по попереднику ріпак. І в зв'язку з тим, що пройшов у нас семінар, за браком часу ми не змогли відповісти на багато питань. І зараз у нас буде ряд відео, де ми будемо відповідати на питання наших колег-підписників, які виникли на конференції. Сьогодні ми хочемо розкрити питання, чому ми не кормимо зиму пшеницю по мерзлотавому ґрунту. Ми повинні то, що там відповісти, як більш доступно. Да? Сьогодні ми знаходимося на полі пшениці. Яке це номер поля? Два. Номер два. Попередник у нас ріпак, да? Пшениця да. Юлія. Ну, що би хотілося сказати в першу чергу? Що є пшениці від своєї фізіології, треба поняти. Є три їх такі, да, там густоколосові, колосові і плотноколосові. Да. Да. Чого ми піднімаємо це питання, бо від цього залежить і кущення. Да. Да. І підкормка, в які фази. Да. І є чотири фази, коли рекомендують давати пшениці підкормку. Да. Да. Перша фаза – це кущення. Друга, коли закладаються колоски в, колоса, в колос, колосі, в колосі да, кількість їх. Кількість. Третє, коли кількість зернин в кожному колоску. Да. Ну, або будемо переводити, да, бо не всі зараз кажуть колос, ну, щоб зрозуміти, що це... Скільки насінин да, буде. І четверта маса тисячі. Да? Да. Це як ми можемо повпливати на урожайність. Ми вже тут... накопали, може лучше, може не хуже. Ну, да? Середній, в принципі. Согласен. Це в нас пшениця Юлія чеської селекції. За неї пишуть, що вона колосова. Да? Да. І це правда. Тому що ми вже на протязі ну, декількох років вирощуємо все господарство і спостерігаємо так, що воно і є, в принципі. По своїй фізіології вона колосова. Я її сховав, ближче піднесу, може буде видно лучше. Да? Тобто, щоб показати. Саме кущення. Сіяли ми тут 10 вересня цю пшеничку. Сроки нам, в принципі, і попередник дозволив провести ранній посів. І погода була сприятлива, тобто вже було не жарко. І через це ми тут посіяли якби в ранні сроки. Ну, і сіяли ми тут 2 мільйони, 2,5 мільйони. І давай вернемося, щоб вже да, доказати густоколосові, колосові, плотноколосові, в чому різниця. Густоколосові йде центральний колос, і коло нього... ще багато колосків. Да. Слово густо, так? Да? Тобто, да, за рахунок кущення воно може компенсувати свою врожайність. Так і от, формує свою врожайність. Да, і що рекомендує виробники цієї пшениці, книжки пишуть. І ми спостерігали в себе в господарстві, бо в нас є всі типи пшениці. Да. Да? І навіть що, да, що для такої пшениці 6 мільйонів замало. Да. Да? Їй потрібно до 10 мільйонів. Для може, того, щоб навіть чуть-чуть більше. Да? Да. Ну, тобто, чим більше, тим краще, тому що вона саме формує свою врожайність за рахунок великої кількості стебел. Так, да, колосова, тобто від 5 до 8. Ну, а компенсує себе за рахунок колоса. Густоколосові, тобто у неї рядків від, ні, менше. Менше? Густоколосові, а, да, так? Менше. Від 7 до 10. В колосові від 7 до 14. 14 – це взагалі дуже хорошо, до да, цього треба стримити. То в нас пшениця колосова, кущення сьогодні коефіцієнт 3, 3,5, 4, ну будемо вважати 3, так? Да? Да. Ну ми підраховуємо, що тут у нас більше 8 мільйонів пустота. Хорошо, ну точно є 5, да, так? Да, да. Ну тобто навіть можна більше, ніж. Можна я тобі дам? Закопай назад. Бо вже буде 7 мільйонів 900, там скількись, 97, не хватати. Ну, давай тепер перейдемо до того. Давали ми тут азот з осені. З осені давали коли? Коли середньосуточна температура вже була менше 10 градусів.
Це попередній кріпак. Сіяли 12 вересня, да? Давали азотне живлення вже, ну, навіть не в кінці, з жовтня. Коли ми сюди давали? Ну, на 1 місяці почали. А по-українськи як буде? Листопад. Листопад, да? Листопад, да. Молодець. Или по-українськи. Листопаді. Чого? Попередній кріпак ми сіяли тут з вапняковою селітрою. І ми побачили, що нам не вистачає азоту для подальшого кущення. Що ріпак був гарний врожай, багато було пожнивних рештків. Все одно в цей період йшла мінералізація. Ще дозволяла температура і багато, ну не багато, але ми побачили, що азот забирає на себе пожнивні рештки, які залишились після ріпака. Того ми додали азоту, щоб збільшити кущення, да? Щоб збільшити, що? Ми давали 100 літрів, 150 літрів розчину, 100 літрів каса і 2, 50 да? літрів води, да, і 2 кілограма яранка. Тобто фосфор калій. Да, 54-32. Да. Для того, щоб збільшити кущення і більше розвинути у зиму корневу систему. Сьогодні на цьому полі нас задовільняє кущення, кількість тієї пшениці, яка є, і на заплановану урожайність, яку ми сюди плануємо, 7-7,5 тонн. Да. Да? Тобто перейдемо тепер до фаз. Фази, коли закінчиться кущення, як ми це побачимо. Тобто сьогодні пшениця розляглася, да, ще після зими, ще тут грязюка. Коли вона закінчиться, відновиться вегетація, да, закінчиться тоді кущення, вторина, крина, да. Вторічка, як всі там люблять казати. Да. Ти щось кажи, бо ти щось мовчиш. Ми ж не на семінарі, ми ж дожди. Агроном же ти, я учусь. Тому ми будемо давати 50 літрів касу, ми будемо давати 5 кілограм. Да, 54-32, 54 фосфора, 32 калія. Ну і подивимося, може там біопрепарати, поки читаємо, мучимося, ще точно не рішили, що ми будемо додавати. Ну, для чого? Для того, щоб повплинути, коли буде закладатися що? Колос. А перед цим, як сказали, що в цій фазі закладається кількість. Колосків або рядків, щоб більш доступно в колосі. Да? За чого ми даємо кас? Щоб протягнути, бо амідна, амонійна, нітратна форма. Другий вопрос. Ми будемо давати ін'єктором. Да. Ін'єктор дає на 5-6 сантиметрів. Ми, сподіваємося, да, ми розуміємо, що там ще буде волога, того ми не переживаємо. Да? Да, не спішаємо. І ми розуміємо, що цей азот вплине на кількість колосків, рядків. Да, і за счет того, що в каса вегетація пролонгована, після второго міждузля, да, закладається. Вже починається у пшениці, вона починає догори дивитися. Тобто починається, в неї вже йде фаза виходу в трубку. І в цей момент вона один із моментів, коли вона багато споживає азоту. І нам потрібно, щоб в рослини в цей період не було дефіциту. Тобто ми в цю фазу, скоріше за всього, ну, якщо будемо дивитися, то вже від аналізу ґрунту, якщо у нас буде дефіцит у азотові, ми будемо додавати його 100%. Просто в невеликих кількостях, тобто ми робимо це дробно. Ну і ми розуміємо, що буде вже температура, да, буде оці вся, що є сьогодні рештки мінералізація. Да? Да, хоча тобто ріпак дав тут достойну урожайність, але на сьогоднішній момент особливо ми тут рештків і не бачимо. Того, що ми давали азот. Да, да. Тобто воно пройшов процес мінералізації і бактерія його майже з'їла. Знаєш, багато дуже коментарів, хорошо, плохо, в кожного. Ви знаєте, ми підходимо з орестом до кожного поля. Індивідуально. Да. У нас так виходить. Це незалежно, ну як залежить дуже від регіону, від сили поля, від попередника, від вологи.
Це поле ми вважаємо себе в господарстві сильним. Бо, скажу, для чого ми робили цю вспишку, мінералізацію і тому подобне, особливо наші друзі, які займаються наутілом, нас трамбують. Но з пісні слов не викинеш, у нас так виходить. Ті урожаї, які сьогодні ми досягаємо в нашому господарстві, вони нас задовільняють. Тому йдемо таким путем, так? Да? Хорошо. Кожен робить так, як у нього виходить. У нас виходить так, ми працюємо. Я думаю, що завдяки тому, що ми прийшли до цієї технології, з кожним роком у нас біота в ґрунті все краще і сильніше. І за счет цього у нас і результати краще. Тому ми даємо не рекомендації, а відповіді нашим колегам, товаришам, які... А у вас може бути... Кардинально друга ситуація, звісно. Це залежить від дуже багато факторів. То хотілося б сказати, що, ну, якби, обращайте внимання, чи як по-українськи? О, звертайте увагу. Звертайте увагу, яка у вас пшениця, бо це важливо, да? Ще раз повторюсь. Да, який тип, яку фазу ви вносите. Ну і так, з особливої особистої точки зору. Да, з особистої точки зору, що на кущення найбільш властиво являється нітратна форма азоту, да? Чого там всі літра. А нам не треба цього робити. Ну тут на даному полі. Ну, перейдемо на інше. Де треба. Да, де треба, і де ми будемо це робити, де ми будемо давати по мерзлоталому. Ми вважаємо, що в нас срок є, так? Да? І там посіви намного дуже, ну не дуже, а скільки, на місяць пізніше, да, бо посоєшник. Другий основний момент, що попередник намного, ми вважаємо, слабший, чим ріпак, да, і пізні посіви, і нема такого кущення, розвитку пшениці. То зараз поїдемо і покажемо, що це по. Це у нас озима пшениця також. Сорт це у нас пані Оля. От така це у нас пізній посів по соняшнику. Тобто пшениця набагато гірше розвинута, на місяць пізніше посіяна, через те, що були оттягнуті сроки збирання соняшника. І бачимо, яка у нас тут ситуація. Тобто вона, в принципі, три листка і вже початок кущення. Вже є перве стебло. Зараз ближче покажу. Орес, давай скажемо, що це густоколосова. Так, да, да. Це густоколосова пшениця. Це у нас тут по прямому посіву вона посіяна, тобто без жодних обробіток ґрунту. Ми зайшли тут ПТ-шки побили і посіяли. Це у нас густоколосова, тобто тут навпаки потрібно додавати нітратну форму азоту, тому що щоб стимулювати її до кущення. Нам її треба дохустити хоча б до 6 мільйонів. Тобто не треба себе дурити, тобто тут 7 тонн не буде, 100%. Да. Тобто давай перше, попередник соняшник, да, посіяна пізно, да, пшениця хороша, ми на те розчитуємо, щоб вона густо колосова. Сьогодні ще в нашому регіоні холодно, тобто ми будемо давати селітру, чого, бо нітратна форма азоту. Стимулює. Да, ми дивимося по погоді, нам треба вгадати так, щоб за 10-15, бажано за 10 днів наступило тепло. До початку вегетації, відновлення вегетації, ми дали селітру, щоб підсилити кущення, да? А потім по схемі, які в нас є в господарстві, ми будемо подальшому ін'єктором, да, ін'єктором вже додавати, да, каз. Тобто скільки ми накущимо, ну і тут у нас запланована урожайність на 6 тонн за те, що пізній посів, то, що попередник соняшник, не треба себе там... Да, да. Набагато пізніше видає всі пожинні речовини, в які є його стеблі. Тобто мінералізація набагато довше проходить. Чого ми... Що хотілося сказати? Якщо попередник соняшник, треба розуміти, що в нас є в ґрунті. Якраз ми на цьому полі
осінню, коли убрали соняшник, робили аналіз, хорошо, там хтось вірить, не вірить, точний, не точний. Ну то, що показав аналіз, для чого? Ми плануємо урожай на 6 тонн. Якщо по попереднику соняшнику, то мінімум на тонну треба 24 в ДВ азоту. То ми плануємо. Тобто, звичайно, тут був з осені при посіві, потім ми дали ін'єктором. Перед заходом в зиму, також після пониження температури. Зараз ми дамо для кущення. Ми 7 літрів, ну мало буде давати. 100 кілограм. Не більше, немає смислу тобто, більше давати. Тому що ми розуміємо під конкретну операцію, під конкретну фазу. І для чого? Для кущення, так? Да? Так. Подивимося, наскільки ми її розкустимо, да? Бо нам це дозволить, коли вже відновиться вегетація, ми ще раз посчитаємо Кількість на квадратний метр. І будемо вже тоді, якщо ми дійдемо до оптимального кількості кущення, то ми тоді будемо додавати азот вже ін'єктором. Після того, як почнуть, так як я казав, листя вверх піде, тобто фаза виходу в трубку. І що хотілося сказати, що за счет того, що пізній посів, то ми тут сіли 3,5 мільйона. Да? Більше. Бо ми розуміли, що вже сроки, що буде в нас, ну не хватить нам тепла, не хватить нам часу, да, щоб вона розкустилась. І за то ми що робили? Збільшували. Додали, да. Ну ми 3 мільйони, хотіли 3,5, ну тут вийшло у нас 3,2, тому що більше сівалка не сіяла, ця, що ми її переводнали, А750. Ну, я думаю, що ми дали відповідь, чого ми не даємо азот померзлоталу. Залежить від кожного поля. До кожного поля. Індивідуальний підхід. Другі поля у нас по льну, там ще по ріпаку, є по гороху. Ну, на жаль, ми сьогодні не можемо туди доїхати, бо там зараз погода така, дуже болото, грязь. Ну там ми теж. У нас це одне поле по соняшнику. Саме слабе. Да, саме слабе. Показали потенціал, де сильніше, показали, де слабше. І висвітлили свою технологію, яку зору. Да. Як ми працюємо, свою технологічну особливість. Тому дякуємо. Дзвоніть, пишіть коментарі, приїжджайте. Якщо з чимось не згодні, то покажіть себе в господарці, ми приїдемо, научимося. Ми кожну свою точку зору перевіряємо і практикуємо. Дякуємо вам. До зустрічі. Все буде Україна.